Перша доповідь буде моя, власне, про візуальні мови програмування. Що воно таке, звідки воно взялося, для чого його використовувати. І ми розглянемо також деталі імплементації візуальних мов програмування та розглянемо підводні камені, які можуть трапитися вам на шляху. Знов таки, я вже розказував, хто я такий. Я працюю технічним директором в компанії Elantis. Ось мій LinkedIn, ось моя пошта. Будь ласка, пишіть. По-перше, у нас не дуже багато часу на цю доповідь, тому що, в принципі, цей топік займає, якщо розповідати про нього не щільненько, а повністю він займає дуже багато часу. Якщо у вас будуть питання по топіку, по реалізації, у вас тут дуже багато, у вас майже 900 людей, що зареєструвалося на цю конференцію. Якщо і хтось з вас, певно, що або реалізовував, або буде реалізовувати, або хоче реалізовувати, або навіть не планував, але після сьогоднішнього, можливо, запланує це реалізовувати, будь ласка, задавайте питання свої в LinkedIn, на пошті. З радістю на все це відповім. Отже, огляд. Що таке мова візуального програмування? Тут Вікіпедія виступає в ролі такого капітана очевидність і каже нам, що мова візуального програмування – це, власне, такі мови, де користувачі цієї мови створюють програми, власне, маніпулюючи графічними елементами, а не текстом, як зазвичай. Очевидно, в принципі, дуже очевидне пояснення, що воно таке. Навіщо воно потрібно? Мови візуального програмування дуже сильно розширюють перелік осіб, коло осіб, які можуть програмувати. Від дітей до якихось вузьких спеціалістів в сферах, я не знаю, тієї самої логістики, фінтеху, тощо. І, по-перше, основна роль візуальних мов програмування – це зробити програмування більш доступним для всіх. Власне, програмістам на цих мовах програмування, і, власне, і професійним програмістам, які вміють програмувати текстом, скажімо так, вони допомагають в різноманітних шарах знання. На синтаксичному, семантичному і, власне, прагматичному. Синтаксичним рівнем або шаром тут це зрозуміло, в принципі, у нас є обмежена кількість елементів, які ми можемо комбінувати для створення цієї програми. І тому оволодіти майже будь-якою мовою візуального програмування значно простіше, ніж майже будь-якою мовою текстового, звичайного традиційного програмування, скажімо так. На семантичному рівні візуальні мови програмування допомагають нам правильно комбінувати ці графічні елементи, ці блоки та стрілочки, про які ми поговоримо трішки пізніше. І тому, що таких графічних елементів, блоків та можливості поєднання цих блоків між собою обмежена кількість, то це означає, що створюється якась закінчена кількість варіацій комбінування цих графічних елементів для створення програми. Ми можемо значно більш стріклі, скажімо так, модерувати те, як ця програма буде виконуватися, як ця програма може бути скомбінована вже кінцевими користувачами цієї мови. На прагматичному рівні, в прагматичному шарі візуальні мови програмування являють собою ідеальний приклад domain-specific language. Тому що ми створюємо, будь-яка мова візуального програмування не створюється в вакуумі, вона створюється для вирішення конкретних проблем, вона створюється для вирішення дуже специфічних проблем в конкретній доменній області, і тому DSL, і тому, власне, це і є ідеальний прикладом DSL. Все розпочалося ще наприкінці 60-х років. Двома першими мовами візуального програмування був Grail або Graphical Input Language, який був розроблений наприкінці 60-х років, та Pygmalion. Pygmalion – дуже цікава штука, це такий собі езотеричний, креативний простір для програмістів. Я дуже раджу, коли будуть доступні матеріали від цієї презентації, перейти і подивитися на документацію від Pygmalion, тому що
це одна з найкращих документацій для software product, які я бачив в житті, в принципі, з цитатами і гравюрами Леонардо да Вінчі, з розлогими схемами, з дуже класним почуттям гумору. Іноді дуже раджу почитати, якщо ви зацікавитесь по свободі, документацію від Пігмаліона. Навіть для того, щоб прокачати свій скіл написання документації, в тому числі. Власне, мова візуального програмування з 70-х років використовується майже будь-де. Знов таки, Вікіпедія нам каже, що основними царинами, де ці мови програмування використовуються, це education. Є певний перелік мов, які там є вже доступні, проприєтарні або вільні використання тощо. Мультимедіа, зрозуміло, це графічні редактори, звукові редактори, будь-які редактори. В принципі, там є якісь мови візуального програмування. Геймінг. Тут, в принципі, все більш ніж очевидно. Це і дизайн сцен, це дизайн поведінки персонажів, дизайн власне персонажів, дизайн всіх ігор. Є цілі фреймворки, які допомагають додати мову візуального програмування до вас в вашу гру, якщо ви таку створюєте, наприклад. Ну і в принципі перелік інших царин, яких можуть бути використані мови візуального програмування, він просто майже безкінечний. Вся будь-яка специфічна доменна діяльність, вона може бути інструменти для неї можуть бути запрограмовані за допомогою або у вигляді мови візуального програмування. Візуально виглядати це все може будь-в якому вигляді, в принципі. Тому що це і node-based редактори, там де є, власне, бокси, там є стрілочки, Mac OS X Automator, який є в кожному MacBook, iMac, whatever де, що випускає компанія Apple, він також там є. Він називається, ця парадигма підходу до реалізації мов візуального програмування називається Form-Based Visual Programming. І дуже гарним прикладом є собою цей автоматор в macOS. Якщо не користувалися, то дуже раджу, тому що дуже корисна штука. Власне, Scratch, про який хтось, можливо, чув, не чув, про який ми знову-таки поговоримо трішки далі, та він також є собою прекрасний приклад візуальних мов програмування, який робить доступне програмування для дітлахів. Якщо ви помітили якийсь загальний паттерн, то це паттерн, який було виведено ще 50 років тому для VPL, це блоки або бокси та стрілочки. Власне, на дуже апроксимованому рівні всі мови візуального програмування представляють собою комбінацію боксів та стрілочок. Власне, що в тих боксах вже у вас є, те залежить вже від кінцевого розробника, від кінцевої компанії, що розробляє ту чи іншу мову візуального програмування. Щодо імплементації. Я, власне, приймав участь в розробці декількох мов візуального програмування. Вони всі були веб-based. Я знаю, що, в принципі, по статистиці 90% з присутніх на цій конференції працюють з вебом. На жаль, десктоп, або на щастя, або на жаль, десктоп вже здає позиції свої років, так як з 10-15. Тому ми в подальшому поговоримо про імплементацію саме веб-based візуальної мови програмування. В цілому, в незалежності від того, чи ви робите це веб-based, чи ви робите це на десктопі, чи ви робите це на будь-якій іншій платформі, на мобайл, неважливо де. І вся імплементація вашої мови візуального програмування, вона буде мати приблизно ось такий вигляд. Там будуть 4 основні елементи в будь-якому випадку. Там буде візуальна частина або UI, там буде парсер, зрозуміло, там буде якийсь storage, або in-memory, або база даних, або будь-що, в принципі, буде runtime, власне, який буде виконувати потім інструкції, які ви запрограмували власне, на своїй мові візуального програмування.
виговорення цієї фрази займає дуже багато часу, тому буду казати VPL в подальшому. Так що не дивуйтеся. Пройдемося по цій схемі зліва направо дуже швидко. З UI-частиною, в принципі, все зрозуміло. Вам потрібно, так як в фразі VPL перша буква візуальна, це V, то нам потрібна якась бібліотека, якийсь графічний редактор, який допомагає нам, власне, ці блоки, бокси і стрілочки комбінувати між собою по заданим правилам. І це дуже важливо щодо заданих правил. Потім поговоримо про це окремо. Ці всі задані правила в якійсь проміжній формі, будь то XML, JSON, не так важливо, що це буде, байтова форма, неважливо. Вони мають бути передані на парсер, звичайно, який нам допоможе створити знову-таки за заданими правилами абстрактне синтаксичне дерево. І коли ми вже маємо на руках абстрактне синтаксичне дерево або AST, ми можемо вже з цим робити що завгодно. Гарною ідеєю є валідація, як завжди, цього всього, і виведення помилок або якесь інше нотифікування користувача про те, що щось йде не так. Оскільки на другому слайді ми казали про те, що VPL дуже допомагають нам на семантичному і синтаксичному рівні, то у всіх мовах візуального програмування є дуже стрікт рули щодо комбінування цих блоків. І тому валідатор є, прям таки, скажімо, невід'ємною частиною всієї цієї операції. І в цього підходу до імплементації VPL в цілому. Запитаєтесь, чому тут є в нас будівельник графів, граф-білдер, я прямо позначив зірочкою. Ви можете підходити до обробки AST після цього всього як завгодно, реально як завгодно. Але суто з моєї практики працювати з графами, які ми вибудували з AST, зручніше всього, тому що знов-таки всі навіть найскладніші схеми візуальні розкладаються на дуже простий граф. Ми також подивимося, як це працює в подальшому. В будь-якому разі, коли у вас є на руках граф, ви хочете його зберігати десь, будь-де, для того, щоб потім його використовувати, екзекютити, запускати, тощо. Якщо ваша мова візуального програмування передбачає запуск. Тому що є мови візуального програмування, які використовуються, наприклад, для створення якихось репортів. І це також нормально. Там, де результатом є репорт, власне. Там немає екзекюшена, стадії екзекюшена там немає, там є репорт. І це також нормально. Це залежить від ваших потреб і фантазії, власне. Для того, щоб якось цю всю теорію перевести трішки більш в практичну площину, я хочу розказати і поділитися своїм досвідом реалізації такої мови, декількох, скажімо так, мов. Для візуальної частини ми використовували Google Blockly. Google Blockly – це вільний додаток, це вільна бібліотека, це навіть фреймворк від Google, як ви могли здогадатися, яка абстрагує повністю, власне, цю всю візуальну складову. На Google Blockly побудований цей Scratch. Scratch – це дуже класна розробка для того, щоб навчати дітей програмуванню. За допомогою цієї штуки вони можуть тягати векторних котів по екрану за хвіст, і нічого за це не буде. Якщо не бачили таку штуку, або якщо у вас є діти, і ви хотіли б якось їх долучити до цієї прекрасної діяльності, то Scratch – це, мабуть, найкращий варіант це зробити. Власне. Google Blockly, по-перше, допомагає створювати візуальні програми в цілому. Їх responsibility – це, власне, візуальна складова цієї всієї операції. Візуальний ряд, візуальний контент цих блоків може бути налаштований. В принципі, це така дуже customizable програма, customizable бібліотека. Ви можете, власне, за допомогою цього
Blockly зробити будь-який візуальний ряд для своєї мови візуального програмування. Власне, ми використовували пару разів Google Blockly, я залишився дуже задоволений. Як і всі, в принципі, як і кінцеві користувачі тих мов, які ми робили. Ми робили дуже domain-specific мови для фінтеху і для логістики. І користувачами цих мов не були програмісти. Користувачами цих мов були дуже досвідчені експерти, але в своїх вузьких царинах. Дуже швидкий шлях до навчання цих мов, які ми продукували, власне, і, в принципі, роки вже користуються, і все дуже добре. Власне, тому раджу, якщо ви будете планувати робити веб-бейст мову програмування, дуже раджу Google Blockly. Є інші варіанти, їх, до речі, багато, з різним ступенем супорту, з різним ступенем зрілості продукту кінцевого. Є варіанти для десктопу. Я точно знаю, що є C# Library, певна бібліотека для C#, яка, в принципі, робить те саме. Я думаю, що якщо добренько покупатися, то можна знайти цю візуальну складову для будь-якої платформи, в принципі. Якщо вони не покривають ваші потреби, завжди можна зробити щось своє. Наразі JavaScript, в принципі, цей весь UI, будь-який UI на будь-якій платформі, такий собі ренесанс відбувається цього всього, тому це вже дуже все нескладно. Якщо ми кажемо про імплементацію web-based візуальної мови програмування, то в принципі ви стикнетеся з подібною схемою на своєму шляху імплементації. Вона просто розкриває ту схему, яку ми розглядали десь хвилин 5 тому. І, в принципі, тут також доволі все очевидно. У вас є якийсь веб-UI, я сподіваюся, що у вас є мікросервіси, або, в принципі, монолітні рішення також окей. Вибачте. Безпосередньо ті мови, які ми реалізовували, вони були побудовані за однією такою принциповою схемою. Там є WebUI, є якийсь REST API, який приймає нагенероване WebUI. До речі, Google Blockly віддає доволі читабельний XML. Якщо ви подивитесь на цей XML, то відповідь на питання, чи використовувати нам графи, буде дуже очевидно. Всередині дизайн мікросервісів є завжди парсер, є завжди якась система менеджменту, тому що ми будуємо не одну схему та не одну програму за допомогою цієї VPL, ми будуємо, а їх багато. І є якийсь скедулер або екзекютор, або runtime, як називаєте, буде все одно, або скедулер транспорт layer, окей. Гарною ідеєю завжди є відокремити runtime, тобто execution, ваших інструкцій, ваших схем, ваших програм кінцевих користувачів вашої VPL від всього іншого. Це, в принципі, зрозуміло. І тому є скедулер мікросервіс, який, власне, отримує вже інструкції на execution, і розподіляє в залежності від того, що ми хочемо зробити з кожним конкретним елементом цієї програми, він розподіляє вже виклики на інші мікросервіси. В обох випадках, коли ми розробляли ці дві VPL, вони розроблялися для того, щоб починати якісь інші процеси в сталих системах, в legacy-системах, тощо. Власне, тут, в принципі, все є очевидним. Щодо реалізації, власне, UI, тут є також декілька нюансів. Вони доволі цікаві. Google Blockly предоставляє доволі широкий, доволі usable API для того, щоб вбудовувати в себе будь-що. На якомусь етапі вам доведеться, якщо ми особливо говоримо про візуальні мови програмування для domain-specific, для дуже domain-specific царин, наприклад, фінтех, то ми дійдемо в будь-якому випадку до моменту, коли нам доведеться заповнювати якісь дані. Доведеться показувати користувачам якісь форми, або будь-що інше, що допоможе нам зібрати дані з користувача, з кінцевого.
Власне. Тому в Google блоки можливо встраювати форми, встраювати якісь опитувальники, там будь-що, на що вистачить вашої фантазії, власне. І тому, в принципі, всі ці зовнішні елементи вашої візуальної мови програмування вбудовуються в Google блоклі або Google блоклі вбудовуються навколо цих зовнішніх елементів. І завжди є транспортний леєр, в принципі, транспортний шар, який передає дані на бекенд. Власне, якщо ми розмовляємо про web-based мови програмування візуальні, власне. Що відбувається на бекенді, також дуже цікаво. Припустимо, що в нас є якась дуже проста VPL, яка допомагає нам запускати якісь зовнішні таски, скажімо так. Запускати якісь процеси в системі, процеси на зовнішніх сервісах, там будь-що. Скажіть, припустимо, що у нас є якийсь логічний елемент, if duels блок. Припустимо, що у нас є якась таска, яка в кінці яку маємо заекзекютити, і є якийсь логічний клей у вигляді якоїсь булевої логіки and, or, whatever else. Це все дуже просто розкладається на граф, там, де у кожного елементу графа є два варіанти майбутньої поведінки. Є successful case, є unsuccessful case. І знов-таки, якщо ми говоримо власне про Google блоки, то найскладніші схеми, навіть з якоюсь внутрішньою вкладеністю, навіть з якимись циклами, безкінечними циклами, будь-чим, вони дуже легко і просто розкладаються на такий от граф. Звичайно, що він вас буде значно більший, але в принципі він буде дуже простий за своїми принципами. І такий граф ми можемо легко і просто вже покласти в базу даних. Ви всі уявляєте як, для того, щоб потім скедулер вже брав і запускав ці таски one by one, для того, щоб отримати результати, для того, щоб продовжувати переміщатися по цьому графу. Здавалося б, що все має бути дуже складно, якщо в принципі розбиратися з цим, все дуже просто. Якщо ми кажемо про якісь мови візуального програмування або вибачте, UI-фреймворки, які допомагають вам зробити цю VPL для інших платформ, там буде в принципі те саме. В принципі, те саме там все буде. Навіть якщо ваші коробочки та стрілочки мають дуже складну комбінацію між собою. Щодо, власне, скедулеру, нам рано чи пізно доведеться запускати цю інструкцію, яку ми створили з допомогою нашої візуальної мови програмування. І, в принципі, якщо ми знов-таки кажемо про web-based, то архітектура скедулера, вона, в принципі, буде дуже подібна, в незалежності від того, маю на увазі дуже подібна на такому bird's-eye overview, в незалежності від того, що ви, власне, яку мову візуального програмування ви робите, в незалежності від вашої доменної області. Є скедулер, або є скедулер за часом, або є скедулер за якимось колбеком, будь-яким івентом, неважливо, який завжди бере першу таску або першу інструкцію, перший елемент на виконання. Він її виконує в залежності знов-таки від тих інструкцій, якими ви наділили той чи інший елемент, тому що ми розуміємо, що, наприклад, в цій простій схемці всі ці елементи будуть виконані різним шляхом. Наприклад, якщо ми кажемо про if duels блок, то ми просто будемо знати, що тут у нас можливе логічне подвоєння, логічне розщеплення подальшого виконання програми, то в принципі і все. Якщо ми кажемо про блок run що-небудь, звичайно, що ми маємо відправити на виконання це що-небудь. Логічний блок, також ми знаємо, що потрібно отримати результати попереднього виконання, потрібно отримати результати наступного виконання,
порівняти їх і піти за однією з цих логічних гілок. В принципі, це все зрозуміло. Знов таки, отримуємо першу, отримуємо результат першої. Якщо він окей, отримали результати, зрозуміли, яка елемент або блок є наступним для виконання, відправили його. Якщо схема завершилась, тому що у вас в будь-якому випадку буде якийсь останній елемент. Та? Якщо схема завершилась, то ми вважаємо, що виконання цієї програми, яку написав наш гарне слово, яку скомбінував скоріш наш остаточний користувач, та ми вважаємо завершеним. Тут, в принципі, також все дуже просто. Щодо рантайму, знов-таки з моєї особистої практики імплементації VPL. Щодо принципів імплементації. Перший принцип, яким я користуюся, в принципі, не тільки в цій площині, а в принципі в всіх інших площинах, та робіть, що хочете. Тому що тільки ви знаєте, що вам потрібно від цього рантайму. Немає жодних таких золотих правил, які вам допоможуть зрозуміти, чи правильно ви сконструювали мову візуального програмування, чи неправильно ви це зробили. Знов таки, вертаючись до того, що в фразі мови візуального програмування є слово візуальне, та? І головне, щоб вашим остаточним користувачам було зрозуміло, зручно і головне, щоб вони могли використовувати і виконувати всі свої завдання або завдання, які вони ставлять перед цією мовою, ефективно, швидко і зручно. Тут багато вже про UX та UI. І про ті візуальні рішення, які ви будете закладати в цю мову візуального програмування. Тому, в принципі, при розробці, незважаючи на те, що це мова програмування, ваш найкращий друг при розробці – це UI-UX інженер. Щодо mutability, щодо змінності рантайму, в принципі, це знов-таки ваш вибір. Тому що, знов-таки, якщо ми звертаємось до теорії побудови рантаймів, то в нас є об'єктно-орієнтований підхід, структурний підхід та функціональний підхід. Класикою функціонального підходу є unmutability, immutability, тобто незмінність ваших змінних. Окей. Вибачте, за такий ребус, але так як є. Чи будете ви використовувати функціональний підхід до імплементації власне філософії рантайму вашого, чи не будете, це знов-таки залежить від того, хто будуть ваші користувачі, чи зрозуміла буде їм ця концепція, в якій домені царині ви працюєте в цілому, і чи ви будете розпаралелювати, чи буде паралелізація виконання вашої інструкції, вашої остаточної програми. Тому що якщо вона буде, то я дуже раджу вам задуматися про функціональний підхід до власне виконання рантайму. Якщо вас ця тема зачепила або зачепить, є прекрасний Саймон Пайтон-Джонс, це один з засновників мови Haskell, власне. І у цього дядьки є низка дуже класних, я б сказав, навіть наукових статей щодо реалізації функціонального підходу в рантаймах. Дуже раджу. Просто як дуже гарне чтіво на вільний час, яке розширює ваші горизонти як розробника і мов програмування, якщо ви працюєте з створенням мов програмування, і як розробника візуальних мов програмування, якщо вам доведеться коли-небудь працювати над одною з них. Власне, щодо Runtime Registry. Runtime Registry – це, в принципі, такий собі сталий термін. Це, в принципі, сталий термін для розробників VPL. Це, власне, placeholder для результатів виконання ваших
інструкцій. Це те, де ми зберігаємо проміжні результати виконання ваших інструкцій, для того, щоб подальші інструкції могли використовувати ці результати. Тут, в принципі, все зрозуміло. Вам він знадобиться, і знов-таки краще, щоб він був типізований. От. Навіть якщо ми повернемося до цієї дуже простої мови Scratch, тут є змінні, і це виглядає дуже простим, веселим і різнокольоровим, але є змінні, є інструкції, є функції, знов-таки, і можливо це мені каже якийсь такий програмістський шовінізм, але краще, щоб це все було ще типізованим. Знов-таки. Правила допоможуть щодо типізації того, що люди можуть вводити або не можуть вводити, ці форми змінні, як використовувати, вони допоможуть і вашим кінцевим користувачам, особливо якщо вони не програмували ніколи. Тому що боляче дивитися на перші спроби людини програмувати, якщо вона ніколи не програмувала, особливо коли їй там не 15 років, скажімо так. Але всі ці штуки дуже сильно, спочатку вони дуже сильно фруструють людей, але потім дуже сильно допомагають. Щодо оптимізації, як і в звичайних мовах програмування, оптимізації можливі. Оптимізації і можливі на етапі парсингу, можливі оптимізації на етапі власне рантайму. І дуже смішним і забавним є те, що якщо ви почитаєте про стандартні оптимізації в стандартних компіляторах, наприклад, мов C або C++, майже все це може бути використано і при розробці рантайму або при розробці парсеру і тут. Всі стандартні оптимізації, вони працюють і тут, тому що мова програмування є мовою програмування. Щодо розпаралелювання власне етапу виконання власне самого рантайму. Іноді це гарний вибір, гарна ідея, іноді це дуже негарний вибір і негарна ідея, особливо якщо ви не розумієте, як це працює. Якщо ви не розумієте, що таке mutability, immutability, single thread і все таке інше. Якщо ви знов-таки, такі відходження від теми невеличке, якщо ви все ж таки коли-небудь стикнетеся з необхідністю розробки мови візуального програмування, я дуже раджу вам прокачати свої знання спочатку суто в царині розробки мов звичайного програмування. Є дуже багато класної літератури по розробці компіляторів та транслyaторів і інтерпретаторів. Ці всі сакральні знання, вони можуть бути використані тут. Плюс, коли ми починали розробку першої ще мови візуального програмування, я був доволі такий open-minded, скажімо так, до того, як ми будемо будувати саме рантайм, але життя показало те, що функціональний підхід і, власне, ті речі, які Саймон Пейтон-Джонс описує в своїх роботах, вони краще за все підходять для власне рантайму, в принципі. Буду вже так потрохи закруглятися. Звичайно, що, наприклад, на всіх цих схемах є, особливо на етапі екзекюшну, тут є місце і для метапрограмування, і для рефлексії, і програмістської, і ментальної. І тому плюс ці мови візуального програмування, вони продукують певні інструкції, які мають бути запущені, які мають бути заекзекютані у вас, наприклад, на бекенді, в вашому рантаймі, неважливо де. І, власне, коли ви дійдете до реалізації скедулеру, ви стикнетеся з тим, що іноді ваша мова візуального програмування буде продукувати такі інструкції, які дуже складно буде запустити в нединамічних мовах. Я кажу про C, C++, Golang, Haskell, тощо.
Там, власне, де немає такої магії, як є в Ruby, в JavaScript, в Julia. Мені також дуже подобається підход до метапрограмування. Що таке метапрограмування? Власне, я на цьому дуже довго не буду зупинятися. Ви як то всі дуже сеньорні, всі це знають. Класним прикладом є Ruby з його канонічним методом method-missing, який є у всіх, в принципі, стандартних класах і наслідується потім всюди, де ми можемо, власне, запустити будь-що, скажімо так. В Julia є expression, клас expression з методом call, який, власне, дає нам можливість взяти будь-яку стрічку. Я сподіваюся, що будь-яку адекватну і валідну стрічку, і це запустити. В JavaScript є такий метод, як eval, про який всі, в принципі, чули, який є предметом великої кількості анекдотів і, власне, такого і іншого баяну, в принципі. В C++, Go, Haskell, з якими я працював, такого нічого немає, в принципі, з коробки. І тому, власне, нам потрібно знайти якісь шляхи для того, щоб виконувати ці проміжні інструкції якимось чином. І тому вбудовані язики, вбудовані мови є класним рішенням. До якого я персонально прибігав не один раз. На прикладі Go. Є Go Lua, є взагалі така чудова мова, як Lua, яка вбудовується в будь-що. Скажімо, скоріш за все, якщо у вас є холодильник, якщо у вас є смарт-холодильник, то в цьому смарт-холодильнику є мова Lua. Є JavaScript-інтерпретатори для Go, знов-таки, є Lisp-інтерпретатори для Go. Для чого все це потрібно? Для того, щоб ви могли формувати довільні, скажімо так, довільні вирази, довільні експрешени, і незважаючи на стріктнес своєї хост-мови, наприклад, якщо у вас весь бекенд побудований на Go або на C++, то будь-які довільні інструкції у вас немає можливості виконати, прямо повністю немає можливості виконати. Для цього всього є Lua або будь-які інші варіанти вбудованих мов. Мені особисто дуже подобається Lua, те, що воно дуже просте, те, що воно дуже ефективне, плюс вона розроблялася як, власне, вбудована мова, і тому швидкість, reliability, все на найвищому рівні. Тут є просто такий приклад того, як з даних, скажімо так, отриманих з певного елементу візуальної мови програмування, можна зліпити довільну інструкцію і відправити її на виконання, власне, в якийсь інший мікросервіс, там, де в нас є інтерпретатор Lua вбудований в нашу програму, власне. Отже, ми з вами проговорили про те, чим мови візуального програмування є, чим вони не є, в яких царинах і коли краще їх використовувати або пробувати переконати ваших замовників або керівництва на тему того, що вам це потрібно, або це пришвидшить, або полегшить життя ваших кінцевих користувачів, ким би вони не були. Щодо імплементації, вона дуже, якщо використовувати апроксимацію, вона не дуже складна, в принципі, і завжди лягає в одну з декількох схем. І плюс поговорили про елементи виконання, елементи імплементації цих візуальних мов програмування. Знову-таки, оскільки в цих трьох словах мова візуального програмування є і візуальна, і є і мова програмування, то всі базові приклади, базові принципи розробки мов програмування, вони applicable і тут. Тому дуже раджу, в принципі, якщо вас цікавить тема, в принципі, візуальних мов програмування, то і приділяти увагу і базові теорії мов програмування,
дуже багата, дуже цікава, ну реально цікава. От, власне, на цьому все. Я вам дуже дякую. Я б порадив звернути велику увагу на валідацію ваших схем. З тестуванням, в принципі, як і тестування будь-якої мови програмування, це дуже велика кількість базових програм, написаних на ній, власне. Я приймав участь в розробці, скажімо так, традиційної мови програмування. У нас був тест-сет, який складався з 4 або 5 тисяч невеликих програм, програм, скажімо так, різного розміру на цій мові програмування. І кожен апдейт в мову змушував нас екзекютити всі ці для того, щоб подивитися, що, власне, як тест-сет, класичний тест-сет. Артур пишет: добрый день. Первое. Отличие AST от графа только в прохождении валидатора. Какие подходы может конечные автоматы, библиотеки ви используєте для валідації AST? Отже, перше, дуже гарні питання. Всі питання, що я бачив, дуже гарні. Я впевнений, що всі вони дуже гарні. Відмінність AST від графа – це різні речі просто. Це просто різні речі. Якщо ми звертаємося до прикладу з Google Blockly, то до вас на бекенд приходить XML, який вам потрібно, щоб ваша програма його розуміла. Ви цей XML пропускаєте через ваш парсер, і вже і у вас створюється абстрактне синтаксичне дерево, яким ви можете вже оперувати на подальших степах. В валідаторі, в графбілдері тощо. Власне, якщо ми знов-таки кажемо про, наприклад, Go, у нас є структура, і це, власне, або клас, якщо ми кажемо про C++, це, власне, просто інстанс цього класу або цієї структури. Абстрактне синтаксичне дерево – це проміжний стан вашої програми, який допомагає просто вашому софту зрозуміти, що ви від нього хочете. Граф – це вже елемент представлення даних, це елемент, який нам допомагає на подальшому це зберігати, і це дерево обходити, власне. Сподіваюся, що пояснив різницю. Які підходи, можливо, кінцеві автомати, бібліотеки ви використовували для валідації AST? Це була, власне, в обох випадках це була написана власноруч бібліотека на базі теорії кінцевих автоматів. Так і було. От ви як відчували. Так. Знов-таки є питання про отладку та тестування. Я сподіваюся, що відповів на ці питання. Андрій Грушевський питається: оцініть, будь ласка, складність підтримки і супроводження рішення на VPL у порівнянні зі звичайними алгоритмічними мовами програмування. Скажу одразу, оскільки є досвід і розробки і підтримки звичайних мов і мов візуального програмування, обсяг роботи, обсяг сивини, яка з'явиться на вашій голові, той самий, в принципі. Тут філософські різні проблеми ми вирішуємо, але, в принципі, драматичної різниці тут немає. Знов-таки, дурна відповідь на дуже гарне питання. Все залежить від того, яку мову ви розробляєте. Все залежить від того, які болі кінцевого користувача ви намагаєтеся вирішити, як намагаєтесь допомогти вашому кінцевому користувачу. Якщо це щось дуже просте, але ефективне, то, власне, все буде просто. Якщо це щось розлоге, складне і з бумінцями, то все буде вже по-іншому. Александр Литвинчук пытается: как думаете, с внедрением искусственного интеллекта визуальное программирование возможно ли в будущем ситуации, когда программист будет просто надиктовывать словами бизнес-модель, будет получать желаемый результат в виде блок-схемы, которую можно будет подправить в случае чего и перейти от VPL к Speak Programming Language? Я думаю, що дуже гарне, дуже цікаве питання, дякую.
я не думаю, я впевнений, що певні дослідження в цій сфері вже ведуться. Мені складно, оскільки я сам являю собою таким олдфагом, в принципі, і не дуже люблю все нове, тому що вважаю, що все краще вже було коли-небудь видумано до нас. Та? Я з жахом очікую цього всього, але я думаю, що так, це є, тому що знов-таки замість блоку UI тут можна додати буквочку S, і ми отримуємо Sound UI. І буде те саме, в принципі. Дуже складно уявити собі лексеми, дуже складно собі уявити синтаксис. Але чому ні, власне? Чому ні? Я думаю, що і є дуже непогана стаття, була десь півроку тому, здається, або в Business Insider, або де ще, на тему саунд-інтерфейсів. Це вже є, і в цьому або наступному році в ту саму Alexa, в ту саму Siri вже будуть вбудовані якісь рішення, які допоможуть будувати вже такі прості, а може і не прості моделі для виконання. Дуже, дуже цікаве питання, дякую. Артем Большаков пытается, как решались проблемы с производительностью при большом количестве блоковых связей? Насколько толстым был клиент, как он валидировал создание блокової связі? Окей, також дуже гарне питання, дякую. Щодо валідації, я сподіваюся, що відповів трішки раніше. Щодо як вирішувалися проблеми з перформансом, власне. Коли ви розберете... Окей. Коли ви розберете свою програму на якісь складові, на прості елементи, на листя вашого дерева графу, то ви побачите, що це, в принципі, просто задача. Це просто записи в базі даних або будь-де, які можна виконувати one by one, які можна виконувати паралельно будь-як. Тут, в принципі, дивіться, є два моменти. Чи були проблеми при парсингу великої схеми? Навіть супервеликої схеми не було, тому що складно руцями наклацати 3 мегабайти такої програми. Дуже складно. Можна копіювати, але навіщо це робити? В будь-якому випадку ми використовували доволі ефективні мови на бекенді. Знов таки нагадаю, що це був в обох випадках це був веб-бейст. Використовували ефективні схеми, плюс використовували в другій мові вже використовували оптимізації. Складнощів з парсингом не було. Це все миттєво відбувається. Щодо складнощів з виконанням, то в принципі це також стандартні проблеми. Це те, як ви розпаралелите виконання. Якщо це, в принципі, я думаю, що це вже буде покрито іншими спікерами, особливо там, де ми будемо розмовляти про мікросервісну архітектуру. Там вже все стандартно. Горизонтальне horizontal scaling наше все, і все буде добре. Александр Литвинчук пытается, как думаете, возможно ли будет придумать какое-то кросс-платформенное решение, на котором можно будет писать доменную логику, а UI иметь уже платформозависимый? Я думаю, що це можливо. Все залежить від того, скільки грошей ви хочете витратити на імплементацію цього всього. Той самий Google Blockly, він прекрасно вбудовується в iOS аплікації, прекрасно вбудовується в Android аплікації, і в цьому немає жодної проблеми. Максим Шаховець питається. Доброго дня, Максим. Мені зустрічалося мови та середовище створення навколо BPMN. Чи можете ви писати кейс, коли б рекомендували використання створення VPL замовнику? Дуже добре питання. Поставлю лайк. Тому що в принципі, кейсів дуже багато. Такий на поверхні є кейс про автоматизацію, наприклад, документообігу.
Тому що, наприклад, якщо ми розмовляємо про наших замовників, скажімо так, я не знаю, в американській правовій системі, в європейській правовій системі, в європейській та американській логістиці, фінтеху дуже є в традиційному підході до цих царин є дуже багато місць, які можна оптимізувати. Є дуже багато. Ми, хоча й going digital вже там 15 років всім світом, але дуже багато паперової роботи ведеться, дуже багато логічних висновків потрібно зробити для того, щоб цю паперову роботу зробити, тощо. Маркетинг маркетинг є класним прикладом того місця, де використання візуальної мови програмування мало б сенс. Побудова секвенсів, побудова спілкування з клієнтами, навіть побудова пролонгованої рекламної кампанії, там, де маркетологу потрібно приймати рішення щодо того, як цю рекламну кампанію продовжувати. Автоматизація процесів є класним прикладом. Якщо ми розмовляємо про вже більш специфічні штуки, це автоматизація софта для хардвер, наприклад. Є мови візуального програмування, які продукують байткод для вбудованих систем, для тих самих, наприклад, Arduino або щось біля того і все таке інше. Тобто, прикладів таких царин дуже багато. Там, де, скажімо так, якщо ми хочемо вивести якесь правило, то це ті царини, там, де, скажімо так, вузько спеціалізованим, кваліфікованим працівникам потрібно робити якусь великі обсяги рутинної роботи. Це можна автоматизувати. Тобто тут дуже багато selling point в цьому всьому є. Максим питається, як можна узгодити формат API між багатьма сервісами, написаними на різних мовах? Best practice, щоб мати єдине місце для задані всі формати, підтримка версій. Мені дуже подобається Apache Thrift. Apache Thrift – це прекрасна бібліотека, фреймворк це є, скажімо так, це бібліотека, яка допомагає описувати моделі даних для будь-якої мови. Ви спочатку описуєте їх в псевдомові цього тріфта, а потім генеруєте, вже код під вашу таргет-мову. Плюс Apache Thrift надає транспортний леєр, знов-таки через gRPC, або ви можете прописати адаптер і юзати не gRPC, а будь-який бінарний протокол або не бінарний протокол. Apache Thrift – прекрасна штука, дуже раджу. Плюс у Apache Thrift є дуже багато альтернатив. Якщо у вас, припустимо, за якимось там чомусь не підходить ліцензія Apache, є дуже багато альтернатив. І MIT licensed, і BSD licensed, їх дуже багато. Раджу Apache Thrift, тому що він дуже спрощує, перше, опис моделей для всіх цих мов, для того, щоб вони розумілися між собою, і навіть опис external code functions в тому числі. Юрій питається, останнє питання, і потрібно буде влаштовувати перерву. Юрій Кухар питається, які, на вашу думку, перспективи створення графічного інтерфейсу для повнофункційного програмування, наприклад, на JS? Перспективи дуже добрі, плюс, знов-таки, дуже багато створено до нас. Google Blockly – класний приклад. Інший Максим питався щодо BPMN. Власне, BPMN – це також є мовою, по суті, візуального програмування. Це один з варіантів імплементації, один з варіантів графічної імплементації візуальної мови програмування. Є велика кількість бібліотек JavaScript, які допомагають нам, власне, зробити візуальний інтерфейс для BPMN в тому числі. Тобто перспективи дуже класні. Питання ваші також дуже класні. Дуже дякую, дуже багато питань. Всіх, кому не встиг відповісти, я спробую відповісти в текстовому вигляді. Дуже дякую вам за увагу.